Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про Neolite Alpha IPV. Це перший повноцінний IP-відеодомофон від відомої німецької торгової марки. Тонкий, сучасний, потужний і якісний. А з вами Дмитро, канал Secure. Приємного перегляду! Neolite Alpha IPV – це лаконічний дизайн з максимальними можливостями. Він має IPS-екран з роздільною здатністю 1024x600 пікселів, запис відео та аудіо за рухом одночасно на 4 канали, MP3-мелодії на виклик, вбудований Wi-Fi і LAN, підтримка microSD-карт до 128 ГБ. Цей відеодомофон дозволяє переадресовувати дзвінок з відеопанелі на мобільний додаток Neolite, а розмір 186 на 136 мм, товщина всього 21 мм. Neolite Alpha IPV ідеально підійде людям, які шукають якісний відеодомофон із фото та відеофіксацією відвідувачів. Його легко налаштувати, під'єднати до панелі дзвінка або відеокамери. Все дуже просто і зрозуміло, навіть тим, хто ніколи не користувався IP-системами. А давайте подивимось, що ж входить у нас у комплектацію. Звичайно, сам домофон, кронштейн для кріплення вже встановлений на ньому, невелика інструкція, монтажний комплект та кабель для підключення кабелю Ethernet. Давайте виділимо декілька особливостей Alpha IPV. Вбудований модуль Wi-Fi для переадресації дзвінка на телефон або планшет, бездротового з'єднання з панелями дзвінка та відеокамерами, віддаленого відкриття замка або воріт, перегляд камер, архіву за допомогою додатку Neolite. Розкажу про екран. IPS-матриця з сенсорним екраном забезпечує покращену передачу кольору і максимально можливий кут огляду у LCD-моніторів – 178 градусів. Тепер якість зображення не спотворюється незалежно від того, на якій висоті розмістити монітор і з якого кута приміщення слідкувати за тим, що відбувається на екрані. Підключення 8 каналів та 6 моніторів у системі Intercom. Це можливість дзвонити з одного домофона на інший. Запис відео разом з аудіо відбувається зі швидкістю 30 кадрів на секунду та роздільною здатністю до 1920 на 1080 пікселів, одночасно по 4 канали, і може вестись за рухом постійно або за розкладом. Також є режим квадратора для безпекового моніторингу. А тонкий слім корпус та вбудований блок живлення підключаються безпосередньо до мережі 220 вольтів, але також є можливість підключення до зовнішнього живлення від 12 вольтів та ПОЄ. Тепер поговоримо про основні функції мобільного додатку Neolite. З його допомогою ви зможете отримувати пуш-сповіщення, повідомлення про пропущений дзвінок з датою, часом та фотографіями відвідувача. Також є можливість відеодзвінка від відвідувача, спілкування з відвідувачем, управління замком та воротами, записування фото, відео з дзвінка або камер, перегляд архіву, перегляд відео від панелі дзвінка та камер, підключення до домофона. Є ще можливість вибрати роздільну здатність відео SD чи HD або дуплексний аудіозв'язок. У відеодомофоні Neolite Alpha IPV реалізовано можливість підключення до 8 джерел відеосигналу в різні комбінації. Одним словом, чудовий варіант для приватних будинків та офісів. Варіанти підключення можуть бути різними. Все залежить від ваших побажань до рівня безпеки вашого будинку чи офісу. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!